Всім привіт, сьогодні я вас навчу зробити тайр-греб за 5 хвилин. І так, для трюка тайр-греб, для самого початку нам треба вміти вилітати кудись. Найкраще його вчитися на виліт і вміти робити ванхенд. Без різниці, якою рукою, якою вам простіше, той ми і будемо вчитись тайр-гребчик. І так, для початку визначаємо, на якому місці ми хочемо вчитися тайр-гребчик. З подката, от, книжечці, тобто з виліта. Найлегше буде робити з виліта, тому радше вчитися з виліта. І першим же ділом нам треба спробувати вилітати в свічу. Ви просто вилітаєте, як завжди. А вам треба пробувати вилітати в свічу. Ну і потім приземлитися нормально на передні колеса, щоб не уйти. І коли ви вже попрактикували виліт ваш свічі, все вже нормально, вам не страшно. Можна пробувати потроху так от піджимати байк руками до себе, щоб в подальшому достати рукою до колеса, ну і ударити його, ну і вернути. Головне вернути. Ось от ми вилітаємо свічі, потім піджимаємо руками велик, потім вертаєте і просто так приземляєте. Спробуйте, пробуйте. Ось вже комфортно так піджимаєте. Пробуйте потроху тягнутися, потім трішки доставати, ну а потім уже і конкретненько, отак от. Гарно можна зробити, можна взяти і запустити колесо назад, можна два рази ударити, три, можна так, так. Можна робити цей трючок в лініях, комбінаціях, ну з чим хочете, в квотерах, показую, квотер. Ну, тобто трюк дуже цікавий і можна в різних дуже місцях його робити, на різних фігурах, в квотерах. З різними комбінаціями, наприклад, тайр-греб на багар, тайр-греб на тобаган, взагалі дуже стильно виглядає. Можна пробувати зробити максимально тайр-гребів, скільки можете, якщо у вас багато часу подають, там, 3-4, ну так, пофанитись чисто. І можна пробувати його доводити до ідеалу, прям, дуже гарно так от робити. Можете пробувати незручною для себе рукою робити, тобто опозитною, вийде у вас опозитний тайр-греб. Ну, варіантів дуже багато і дуже цікавий трюк. Тому раджу всім пробувати. Я впевнений, що у вас вийде, навіть якщо ви новачок. Після ванхенда треба вчитися цей трюк. Взагалі не важкий. У мене, до речі, доволі багато ідей для нових відосів на Ютубі. Прям топових. І якщо ви хочете бачити більше обучалок, просто більше цікавого нового якогось контенту, то забуваємо про лайки, відписки і коменти. І щоб зробити тайр-греб з ваніхопу, вам треба робити, в принципі, той самий рух, але швидше трохи, ніж з виліта. З виліта можна подумати довго, нічого не поробити, а тут треба сразу бам, і все. Ну, тобто, вилітаємо, ось, спригаємо банік, трохи свічі. Все, то, що треба нам для тайр-греба. Просто швидко робимо, швидко вертаємо, щоб не було неприємних ситуацій. Ось такі. А то ви можете так не зафіксувати велик і отак от. Уй. На інших фігурах, як, наприклад, на нерадіусних вилітах, тобто століках, книжечках, робимо все, то ж сам. Робимо все так само, просто зазвичай теж. У нас менше часу, швидше робимо, не спимо. Це, в принципі, все. Я думаю, це все. Так що така от була обучалочка, надіюсь вам сподобається це. І тоді знімемо ще одну обучалку на уже більш важкий і гарніший трюк. Тому stay tuned!